громадський онлайн, так от без перерв, фактично, з однієї студії ми переходимо на іншу студію. Сергій Проскурня, головний режисер заходів до святкування Дня Незалежності в нашій студії. Доброго вечора. Слово «заходи», «добрий вечір» я не люблю. Я люблю слово «акції», «події». Акції. Добре. Головний режисер акції до Дня святкування Дня Незалежності. Дня прапору і Дня Незалежності. Дня прапору і Дня Незалежності. Все, нарешті визначилися із точним формулюванням, як вас називати, хоча я буду вас називати пане Сергію. Можна? Добре, можна просто Сергієм. Але говорити все ж таки ми будемо спочатку про сам парад і про те, що буде відбуватися у Києві. Трошечки, можливо, ви нам розповісте щось нове, що ми ще не читали, не знали, якісь заінтригуєте людей, а потім поговоримо вже про сам парад і про репетиції. Ну, по-перше, це не парад, тому що парад – це формат параду, це святкова форма військова, це демонстрація радості, свято, та? А ми відзначаємо День Незалежності і День Прапора. Ми не святкуємо, ми відзначаємо. І тому у нас всі військові в польовій формі. І в польовій формі головнокомандувач, і всі генерали, і навіть духовий оркестр. Тому що я чому сказала слово парад, тому що я послуговувалася саме терміном урядової постанови, і от там от є слово парад. Тому я і запитала вас про це. Урядову постанову дуже довго писали. Це така дуже забюрократизована процедура. От. І мені видається, що якби наші бюрократи трошки швидше реагували на зміни і на виклики нашої дійсності щоденної, то це було б набагато корисніше для них. Ну, то кажете про виклики до дійсності. Цікава ваша думка, чи доцільно, в принципі, за нинішніх обставин проводити подібні акції в центрі столиці? Ми говоримо саме от про те, що буде відбуватися на Майдані Незалежності. Я розумію. Марш Незалежності, так як його назвала наша креативна група, і що підтримано президентом України, він є частиною цілої низки акцій, завдання яких продемонструвати народу України і всьому світу, що ми сильні, мужні, і що ми можемо відзначати найголовніше свято, день народження нашої країни, демонструючи саме цю силу і готовність її захищати. І тому вперше в марші будуть ті підрозділи, які спеціально знаходяться в ротації і які беруть безпосередню участь в бойових діях на сході країни. Ну, от про демонстрацію сили і міці, знаєте, трошечки нагадує Росію, коли вони таким чином виправдовують свої величезні паради на 9 травня, тому що ясно, що там потрібно показувати щоразу свою міць і силу. Мені здається, що українці – це моя, це може бути суб'єктивна думка, хоча я не маю права як журналіст на неї, але я зараз висловлюю думку, можливо, людей із соцмереж, тому що у нас постійно йде контакт з ними. Думки, та. То вони кажуть про те, що в принципі в Україні люди і так знають, і так розуміють, що є міць. Та? І чи не варто було би ось ці, зараз скажу точну суму, 697 тисяч гривень, це порахували, так, скільки обійдеться. Чи не варто було б ці гроші скерувати, скажімо, в більш потрібне русло? Ну, ви знаєте, про що я нині говорю. Про на одяг, наприклад, волонтерам. Знову ж таки, елементарно, от я сьогодні читала в Фейсбуці, коли люди збирають гроші для переселенців, які ведуть дітей у перший клас, так? І вони збирають гроші, кажуть, що в кого є там рюкзаки, олівчики, давайте поназбираємо. 697 тисяч гривень. Чи не варто було б, можливо, їх навіть в це русло скерувати, показати те, що ми піклуємося про цих діток, які йдуть перший, там, другий, третій клас з переселенців з Донбасу? Ну, справа в тому, що марш незалежності, да, марш незалежності – це не театральне дійство. І, скажімо, в даній ситуації можна було б сказати, давайте не будемо робити нових постановок в театрі, не будемо знімати фільми, а будемо ці кошти передавати тим, хто реально потребує. Ну, скажімо, мій похресник зараз знаходиться в тяжкому стані. Йому 3,5 роки, і він переніс вже 2 операції, це онкологія. І ми збираємо кошти на його лікування.
І я допомагаю 4 бійцям, які реально знаходяться в місцях бойових дій. Я допомагаю одягом, поповнюю їх мобільні телефони регулярно. Мені видається, що кожен з нас може знайти в собі от цей баланс між ідеологією і приватним. Якщо ми не будемо мати своєї ідеології, якщо не будемо ми її демонструвати, то країни не буде. Країна повинна мати прояви активності, які заявляють її обороноздатність. Я знаю безліч хлопців, які підтримують ідею цього маршу звідти. І завтра, можливо, ви почуєте про новини, які стосуються військової техніки, і зрозумієте, чому її не буде на Хрещатику. Чому? Ну, я не маю права про це говорити, тому що завтра це буде завтра. Давайте подивимося репетицію параду. Це журналісти маршу, громадського. Маршу. Репетицію маршу зняли журналісти громадського. 5 хвилин, потім перейдемо до студії, будемо обговорювати сам формат цього маршу. Цікаво так само від вас це почути. І нагадаю одразу, що в нас є скайп, громадський підкаст на ТВ. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання або висловлюйте свої коментарі. Частин об'єднання сумлінно виконує службово-бойові завдання в районі проведення АТО. Рідня проворот! Рука! Руш!
чисто бракують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 84 роки свого існування навчальний заклад відготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів. Це не парад, повторюю ще раз. Це визначення великих заслуг воїнів, які захищають нашу Україну, і це присвячено захисникам України. Серед учасників параду основна кількість – це воїни АТО. Більш того, ви звернули увагу, що перші 4 батальйони – це зведені підрозділи учасників АТО сухопутних військ, ВДВ, а також морської піхоти. Крім того, бере участь безпосередньо батальйон, відомий батальйон «Айдар». Коли це буде відбуватися в День Незалежності, це буде дійсно свято для всіх присутніх. І це буде дійсно шанування захисників України. Версія того, що побачили на репетиції наші журналісти. У мене є, от сьогодні вразило дві фотографії, знову ж таки, з цього параду. Мама, нас в Києві привезли, ми парад репетируємо на Хрещатике. І ми в Київ приїхали, і теж на Хрещатике. Так, случайно, родителі встретились з сином. Це перша така от промовиста доволі фотографія із параду. І ще зараз останню покажу, точніше, на останню ще одну. Ось так виглядає. Зачепили репетиція параду до Дня Незалежності. Вона в мене є теж на сторінці, на Фейсбуку. І мене трошки засмутив цей сюжет, цим анімацією, цим комічним рухом. Ох, навіть не знаю, як говорити про це. Ну, навіщо це було робити? Це ж опозиція громадського телебачення така. Я про що ви кажете? Ну, в сюжеті цьому, який ви показали. Ну, це бачення режисерське, я думаю, просто. Ну, такий креатив, знаєте, іронічний, навіть на грані фола ця іронія. Справді я не хотіли комічного режисер, ефекту. Я режисер, я просто, ну, мене це зачепило. Скажіть, ну, якщо повернутися до цих фотографій мене побачених. Мене знаєте, що не чіпляє? Мене не чіпляє, коли відбувається вперше в історії України, відбувається церемонія передачі прапорів бойовим частинам. Чого раніше не просто не було, а не було навіть осмислено цього, розумієте? Просто були механічні якісь дії. А зараз все відбувається в бік осмислення, самопізнання, самоідентифікації. І це процес, в якому ми існуємо. Якщо, ну, це так само потрібно нам, як очищення, як вмиватися зранку. Це, ну, як омивання таке. Ну, і це дуже важливі речі. Я, скажімо, як режисер, який там турбується про символи, про знаки, про асоціації. Та? На цьому треба вибудовувати якусь емоційну сферу людини, і щоб, ну, її душа відлунювала, та? Щоб бриніло це все, щоб були якісь спільні вібрації. І тому в цю церемонію передачі прапорів бойових ми попросили оркестр вивчити молитву Дмитра Бортнянського, великого українського композитора-класика. Розумієте, я в таких категоріях існую. Скажіть, ну, ви спілкувалися, наприклад, просто цікаво, із хлопцями, які нині знаходяться в зоні так званої антитерористичної праці, як би вони хотіли бачити цей марш на Майдані Незалежності? Я з цього почав. Я ж сказав, що в мене є друзі, які там перебувають, з якими я постійно в контакті, і ми обмінюємося інформацією. Там, слава Богу, є місця, де є зв'язок телефонний, де є інтернет, де дозволяють час від часу, там, в моменти якихось їх відпочинків, користуватися мобільними телефонами. І тому, скажімо,
тим, кому я міг написати, я написав, як ви до цього ставитеся? А чи буде техніка? Не буде техніки. Mm-hmm. Ага, цікаво. А що ще буде цікавого, нового? Буде польова форма. Mm-hmm. І в польовій формі буде навіть президент. О, пишуть вони, так це ж про нас. Розумієте? От реакція. Тобто, це про нас. Що президент в польовій формі? Марш, так, цей марш про нас. Ну, от ну, є така у нас, історія. Є у нас цитата, ми так само ж вивчали і Фейсбук, і соцмережі, є цитата відомого волонтера Романа Сініцина, можемо угу. його показати, його враження. Давайте. Він активно спілкується, чому запитала вас про чи чули думки людей, які знаходяться нині там, на війні. Давайте покажемо його цитату, вона, здається, є з озвучкою, щоб я не читала Давайте. Це. Парад дивитись будете? Да, будемо. Тільки латку пришию щас на бронік, бо плити випадають. Мені перед снайпером сєпарським вже неудобно, подумає, що я бомж якийсь. Донецька область. Так званий нуль. 30-та механізована бригада. Один з батальйонів. Тут немає нічого. Не бачили ані форми, горючої, негорючої, будь-якої, ані взуття, ані техніки, ані аптечок. Робіть далі свої залпи в Києві. Війна контрастів. Ну, подібні думки насправді є дуже, звичайно, дуже широко присутніми. Я їх знаю. Ну, так я ж вам теж сказав, що я допомагаю 4 хлопцям. Один тут з них не нещодавно... Допомогу, тут про інше. Ми всі, кожен з нас робить можливе все. Ну, тут а не хочете, про це. Я вам зараз скажу цікаву історію? Ну, давайте. Значить, приїхав Сергій. Так. Йому дали на 12 днів відпустку. Він через Київ добирався до рідних. Значить, я йому сказав, коли він приїхав, я сказав, давай я тобі допоможу і ми одягнемось з тобою, да? Угу. Ми поїхали, значить, по-перше, з'ясувалося, що з 8 відомих в інтернеті інтернет-магазинів, які продають військову амуніцію, 4 вже накрилися. Себто вони якби існують в інтернеті, реально їх не існує. І ті телефони, по яких ти можеш додзвонитися, тобі починають пояснювати, що ви знаєте, у нас проблеми, у нас там того нема, ми переїхали, або у нас зараз переоблік. Угу. Розумієте, да? Що це таке? Тоді ми їдемо в воєнторг на Ленінградську площу. І там величезний вибір. Там є камуфляжі, є амуніція різних країн, в тому числі і Росії. А він снайпер. І він каже, ти бачиш, що це? Я не розуміюсь на цьому. Да? А він каже, а от в цю форму я кожного дня цілюсь. А її продають в українському магазині. От мене це цікавить, розумієте? Ну, ви можете про це запитати в президента, наприклад, ви коли планували парад? Вважаєте, що я це вже зробив? Я запитав так, в заступника глави адміністрації, так. Він сказав, ми вже почали розбирати. От в цей момент, коли я це сказав, він сказав, я вже дав завдання розібратися з цією ситуацією. Я не знаю, що там далі було, тому що я не моніторю такі речі. Ще одна цитата, знову ж таки, волонтера, пана Касьянова. Давайте подивимося, теж важлива, я так думаю. Волонтер армія СОС. Сейчас парад готовится так же. Одни маршируют целыми днями, другие тащат службу, пропадая в нарядах через день на ремень. Ни о какой боевой подготовке подразделений, задействованных в параде, не может быть речи. Знаю не понаслышке, младший служит срочную и вместо полигона стоит в нарядах. Потому что парад. И те, кого вы увидите на Крещатике, в большинстве своем будут не подготовленные бойцы, а оловянные солдатики. Красивые, стойкие, но пока еще непригодные для войны. Ну, сильна заява, да. Ну, і в той же час я спілкувався з кількома хлопцями, які просто беруть участь в марші. Ну, це хлопці, які знаходяться зараз тимчасово в Києві, які більшу частину часу служать там. У нас же було багато дуже вишколу репетицій так званих на заводі Антонова, на цій злетній смузі. Mm-hmm. І там була можливість спілкуватися з ними. Ваш дуже важлива ваша думка глядачів, громадські підкреслення ТВ, скайп, телефонуйте, висловлюєте свою позицію, або, можливо, ставте свої запитання, які вас цікавлять і болять, почуть, як то кажуть, обов'язково в студію. Нагадаю, що у нас Сергій, якщо ви лише тільки зараз вимкнули громадські, Сергій Проскурня, він є головним режисером акції до святкування Дня Незалежності і Дня Прапору. Пояснюю все, що буде в ці дні відбуватися. Ну і так сталося, що вам тут у цій студії доводиться, як то кажуть, віддуватися та за офіційну, можливо, сторону, тому що Міноборони, це явно планували не ви. Ви є, я так розумію, найманим. Ну, очевидно, що треба зі мною
було б краще говорити про мистецьке наповнення цих днів. І запрошувати всіх на ті акції, на ці події, які будуть відбуватися в Києві, чим я, власне, займаюся. І те, що у нас, наприклад, завдяки допомозі уряду Польщі, Міністерства культури Польщі, буде прекрасний, фантастичний колектив iCulture Orchestra, музиканти, молоді, студенти консерваторії Азербайджана, Вірменії, Грузії, Молдови, України і Польщі. І це демонстрація мистецьких програм Східного партнерства за підтримки польського уряду. І коли колишній міністр, прем'єр-міністр Польщі Бузик, який створював цей колектив своїм указом в Гданську 4 дні тому, відкривав їхнє турне європейське, він сказав, що для нас просто надзвичайно важливо, щоб цей оркестр виступив на Майдані. Вони почули нас, і в зв'язку з тим, що Майдан – це святе місце, і я вважаю, що там не може бути ніяких розважальних програм і попси, от симфонічна музика, ще й в такому виконанні фантастичному, ще й надзвичайно цікава музика композиторів України, Вірменії, Грузії, Бетховен «Ода до радості». Мені видається, що це дуже важлива подія Дня Незалежності 24. Є у нас ще одне відео, аматорська репетиція, вчорашня якраз, яка і збурила так само більшість соцмереж і киян. Скажу зараз, чому побачити відео? Наскільки я розумію, саме відео не передає той звук, який чули кияни, але ми можемо його подивитися. Це була репетиція вчорашня параду. Шість пострілів. Ми показали три. І це церемонія, яка супроводжує виконання гімну України державного. Ну, ви розумієте, що і у Києві ми зараз покажемо, як зреагували на це соцмережі. В нас це ролик. Так, просто для не киян. Ага. Це буде теж важливо, тому що кияни, які були в центральній частині міста, чули всі практично. І питання, навіщо було робити ці вибухи, і надалі, навіщо вони в принципі присутні на цьому марші, як ви кажете, тому що він такий от спокійний. А це буде після. Я не кажу, що він спокійний, я кажу, що він аскетичний, динамічний і дуже воєнний. Дуже воєнний, не парадний. Дуже воєнний. Давайте подивимося, як реагують люди на цю воєнність, так? Реакція соцмереж. А я-то думав, що це правий сектор розстрілює фанатів Легії з гармат калібру більше 120 міліметрів. Все добре. Ці вибухи у центрі міста – репетиція грьобаного параду. Ого, судя по твіттеру, взриви слышны на весь Киев. От края левого до края правого берега. Кто знает, что это? Простите, а что бабахает? Мы тут на Саксаганского как-то даже напряглись. Фига себе на параде зараз. Сподіваюсь, бахнуло. Аж паспорт в кишеню поклала. Стреляли вибухи. Такое устраивать посреди города во время войны, причем без предупреждения жителей, нельзя. И, кстати, до сих пор не могу вкурить. Что такое репетиция салюта? Почему кто-то не может крикнуть в мегафон «бум», а не трепать нервы половине города? Не знаю, кто там что репетирует в центре, но я ненавижу этих людей. У меня трусятся руки и льются слезы из глаз. Я очень сильно испугалась от взрыва в центре. Дрожали стекла, и вокруг дома сработала сигнализация на всех машинах. Я быстро побежала в комнату, где спит ребенок, и взяла его на руки. Побежала с ним в ванную. Это то, что я вспомнила. И он проснулся и начал плакать. Ну, прекрасно. Значит, я беру участь в розстрілі.
Я повинен відповідати за дії вищого керівництва Збройних сил України. Для мене це теж була несподіванка. Ви ж погодилися на це. Ні, почекайте. Я погодився прийти до вас в студію, розказати про події цих двох днів. Я маю на увазі, ви говоримо тільки про парад. У вас абсолютно тенденційна підборка соцмереж. Ми можемо показати вам, наприклад, зараз думку. Для чого це робиться? Для чого я тут присутній? Чому ви мене використовуєте в такий дивний спосіб? Я повинен відповідати за те, що військові дали команду. Я погодився прийти в вашу студію. Ну, дивіться, ви можете, ви могли, якщо я не погодився обговорювати дії міністра Збройних сил оборони України. Ну, ми зараз обговорюємо саме репетицію параду. Ви би, наприклад, якби ви не погодилися з подібною репетицією, ви б могли сказати, що ви як режисер, я головний режисер всіх заходів. Так. В цьому параді є ще один режисер, який робить технічні роботи. Так. Він це Олег Марцинів. Він вам підпорядковується як головному режисеру? Так, звичайно. Так, очевидно, що у нас працює ціла команда. Тому до вас запитання. Але для мене, наприклад, було абсолютно несподіванкою, що будуть постріли і репетиція салюту, не салюту, цих, значить, гармат. Угу. Для мене це було несподіванкою так само. І другий раз, коли ми почали ще раз ходу, цього вже не було. Тому що вже всі зрозуміли, що цього не треба робити. От і все. А хто ініціатором був ось цих пострілів? Не знаю. Ну, не могли ж просто так вистрілити? Звичайно, не могли. Хтось підійшов і вистрілив? Ну, послухайте, є ж, очевидно, є керівництво військове. Угу. І в цю частину мій доступ просто, а скажіть, от цікаво ваше... Обмежений, скажімо так. Уявляєте, я б тоді сказав, знаєте, начальнику генерального штабу, а давайте от цих військових брати, а цих військових не брати. Я прекрасно вас розумію, просто мене запитання, чи ви, от ваше ставлення як людини, ви за чи проти цих вибухів? Я ж вам сказав, що для мене це було несподівано. А на самому марші, як ви вважаєте, чи доцільні вони? На самому марші я вважаю, що є церемонія, яку треба виконувати. Так само, як церемонія є, і вона буде 23-го на День прапора, коли буде підніматися прапор, державний прапор в присутності президента і героїв, кожен з яких має історію свого прапора. І про це я хотів сьогодні розповідати. Я не хотів тут витрачати свій дорогоцінний час на те, щоб віддуватися і слухати те, що я знаю вночі, я читав в соцмережах. Ви зараз мене використовуєте просто. Ви розумієте це чи ні? Ви прекрасно розуміли, що до вас будуть ці запитання. Послухайте, я не розумів, тому що мені сказали, мене запросили сюди не слухати соцмережі, а розказати про події цих двох днів. Але ж це фідбек. Вам не важливо, що думають про ваш режисуру, люди у Києві? Для мене важливий це. Я як громадянин. Так. Прекрасно це вивчаю. Я вивчаю соціальні настрої. В мене є інтернет, я вмію ним користуватися. Я активний користувач інтернету. Тому вас і запитують про це. Я розумію, що це не для вас. Для того, щоб відповідати на ці питання, запросіть, будь ласка, сюди тих, хто відмовиться сюди прийти. А я погодився сюди прийти. Не треба мене використовувати замість військових, які відмовляться сюди прийти. Вас запитують, я ж вас не звинувачую, я просто показую вам. Ні, це виглядає, значить, послухайте, спочатку ви показали оцих от смішних солдатиків, які швиденько рухаються, я хотів в цей момент вже встати звідси піти. Тому що я до цього так не ставлюся. Ну, розумієте? Кожного своє бачення. Так, а громадське тоді демонструє своє бачення. Тому що це ж ваш сюжет, а не сюжет окремо взятого режисера, який у вас орендував цей час ефірний. Ну, звичайно, все, дякую. Має. Я прощаюся з вами і їду займатися своїми невідкладними справами. Дякую. Будь ласка, від'єднайте мене від звуку. Зараз від'єднаю. Дякую вам за ефір. Дякую. Гарного, гарних вам свят. Це не свята. Розумієте? Я святами не займаюся. Добре. Гарного Посилаю в суспільство. Я посилаю в суспільство своїми засобами інформацію, яка може допомогти людям. Розумієте? Так. Дякую. Дякую вам.